Йорданія отримала велику партію військової техніки, включаючи бронемашини ypr 765 та вантажівки daf e 4442 які продали Нідерланди. Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що вони продали та доставили свою застарілу військову техніку до Йорданії. Загалом група кемит Нідерландів. Яка займається утилізацією наземних систем озброєння, доставила 200 вантажівок DAF e 4442, 56 бронемашин YPR-765 та запчастини відповідно до контракту, підписаного у 2020 році. Техніку, яка має понад 30 років, спочатку перевезли з військових баз на полігони для остаточної перевірки її справності. Поставку здійснювала цивільна судноплавна компанія, яка уклала договір на перевезення з Йорданією, оскільки вона несе відповідальність за транспортування та розвантаження. Цей проєкт принесе фінансову вигоду нідерландським Збройним силам, оскільки Йорданія є постійним клієнтом надлишків їхньої військової техніки, починаючи з 2018 року. Основною частиною цієї крайньої поставки є пем'який знак'яти 53 бронемашини ypr 765. Незважаючи на їхній вік, вони є важливим доповненням до арсеналу Йорданії. У 2012 році збройні сили Нідерландів вивели ypr 765 з озброєння. На початку 2022 року країна зберігала близько п'яти сотень таких бронемашин. У Збройних силах Нідерландів та Бельгії ці машини використовувалися як бойові машини піхоти для перевезення військовослужбовців у складі механізованих підрозділів. За словами українських військових, у порівнянні з бойовими машинами піхоти радянського зразка, ці бронетранспортери приваблюють маневреністю, простотою управління, автоматичною коробкою передач та легкістю обслуговування.